Темпи приросту до подів, скажімо так, рекордні за останні роки, порядка 140% проти минулого року. На фоні минулого року то картина абсолютно помінялася. Це об'єктивно, тому що в минулому році, всі ви знаєте, були об'єктивні моменти, викликані як і світовою кризою, так і карантинними противоковідними заходами. В цьому році ситуація помінялася, змінилась кон'юнктура на світовому ринку, змінився курс долара, тому у нас буде значне перевиконання по податку на прибуток і по рентних платежах. В зв'язку з цим ми будемо вносити проєкт змін до обласного бюджету по результатах виконання за перше півріччя і будемо уточнювати, вже бачимо, що можна уточнювати показники доходів обласного бюджету з перспективою до кінця року.